Друзі, усім привіт! Сьогодні випуск присвячений дню народження Лесі Українки, яка народилася 25 лютого. І ми будемо розбирати два уривки з її відомої драми феєрії «Лісова пісня». Це твір, у якому зустрічаються два світи – людський і міфічний. Головна героїня Мавка – це не людина, а міфічна істота, яка живе в лісі. Її спосіб життя, цінності та погляди сильно відрізняються від людських, навіть якщо вона схожа на людину. Це історія, яка більше апелює до уяви, ніж до логіки. Тому я раджу вам просто слухати і насолоджуватися, немов діти. Не намагайтесь знайти сенс у кожній деталі. Пам'ятайте, що це вигаданий світ з міфологічними персонажами. До того ж, п'єса написана віршами, що робить її ще більш чарівною. Тож, відкрийте свої вуха, як то кажуть, для цієї історії і пориньте в атмосферу лісової пісні. Я прочитаю два уривки. Спочатку я їх розберу, а потім прочитаю повністю від початку до кінця. Поїхали. Лукаш хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка кидається і хапає його за руку. Ось так. Мавка. Не руш, не ріж, не убивай. Тобто не руш, не роби нічого, завмри. Не ріж, так, не вбивай. Лукаш каже, та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів вточити соку з берези. Так, тобто добути з берези сок. Мавка. Не точи, це кров її, не пий же крові з сестроньки моєї. Лукаш. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Мавка каже, я мавка лісова. Лукаш уважно придивляється до неї. От ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. Тобто самостійно ніколи. Мавка, а бачити хотів? Лукаш, чому ж би ні? Вайнот, що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хучі, як панна. Так, тобто, скоріше, хучиться, тобто, скоріше більш на панну схожа. Бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-нашому, тобто убрана, вдягнена. А чому же у тебе очі не зелені? Придивляється, а ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сині, як та хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі? Ти таки дивна. Чи то ти все отак сидиш у лісі? Тобто, чи завжди ти так в лісі сидиш? Мавка каже, я зроду не виходила ще з нього. Зроду, тобто, з самого народження, ніколи. Лукаш, а ти давно живеш на світі? Мавка, справді, ніколи я не думала про те, задумується. Мені здається, що жила я завжди, Лукаш, і все така була, як от тепер, так, молода? Мавка, здається, все така. Лукаш, а хто ж твій рід? Так, тобто родина твоя хто? Чи ти його зовсім не маєш? Мавка, маю,
Є лісовик, я його зву дідусю. Тобто лісовик, хто живе в лісі, а він мене дитинко або доню. То хто ж він, дід чи батько? Питає Лукаш. Мавка, я не знаю. Хіба не все одно? Лукаш сміється. Ну та й чудні ви отут у лісі. Тут, тобто. Хто ж тобі тут мати? Чи баба, тобто бабуся? Чи вже як у вас звати, так? Тобто як називається? Мавка. Мені здається часом, що верба. Ота, стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохом м'якеньким устелила для мене ложе. Ложе – це типу як ліжко, але таке велике. Лукаш, там ти і зимувала? Тобто пробула там зиму, так ми кажемо, літувати і зимувати. Проводити літо десь або зиму. Там ти і зимувала, а що ж ти там робила цілу зиму? Мавка. Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Так, тобто працює. Хто зимою працює? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба репіла все засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти. Тобто сяяли. Сяли, тобто сяяли ясні, яскраві означає самоцвіти. Це такі, мені здається, наче як каміння, яке світиться. Конкретно, само світиться, самоцвіт. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тобто перечислює мамка. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, думки. Легенькі гаптували мережки. Гаптували, тобто, наче шили, а мережки – це такі прикраси на одязі. І мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Лукаш, заслухавшись. Як ти говориш, мавка, чи тобі так добре? Лукаш киває головою. Твоя сопілка має кращу мову, каже мавка. Тобто сопілка – інструмент музичний. Заграй мені, а я поколишуся. Тобто погойдаюся, як в колисці. Мавка сплітає довге віття на березі, сідає в нього і гойдається тихо, мов у колисці. Тобто сплітає, як косу між собою сплітає довге віття. Тобто гілки берези, вона таких бере і як косу між собою сплітає і робить гойдалку, де можна сісти і гойдатися. Лукаш грає, прихилившись до дуба, і не зводить очей з мавки. Тобто не зводить, дивляться на неї. Лукаш грає веснянки. Мавка. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. Так, тобто розтинає, як розриває, наче. Білі груди, серденько виймає. Білі – це просто для краси, тут віршована форма, багато красномовних якихось слів. Лукаш, ти плачеш, дівчино? Мавка, хіба я плачу? Проводить рукою по щоках. А справді, нібо, тобто ні, то роса вечірня.
заходить сонце. Бач, уже встає на озері туман. Тобто заходить сонце за обрій. Бач, це означає коротко дивись, побач. Уже встає на озері туман. І зараз другий уривок, а потім я прочитаю все одразу повністю, без перерви. Перелесник. В'ється коло мавки. Так теж в'ється, як в'юн навколо. Це така рослина. Линьмо, линьмо в гори. Тобто закликає її, давай, линьмо, це наче пішли. Ми тобі знайдемо з папороті квітку. Папороть – це така рослина. А в неї є квітка, і за легендою, якщо хтось знайде цю квітку в ніч на день Івана Купала, то буде якесь щастя. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем з неба зірку, золоту лелітку. Лелітка – це теж якась прикраса на одяг. Щоб тобі здобути лісову корону, здобути, тобто знайти лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону. Будь моя кохана, з вечора і з рана, тобто і вечором, і вранці, ввечері і вранці, самоцвітні шати буду приношати. Тобто знову самоцвітні, вони самі світяться, шати, тобто якийсь дуже коштовний одяг, дуже багатий одяг. Буду приношати, тобто буду приносити. І віночок плести. Так? Ми плетемо віночок. І в таночок вести. Так? Веду когось в танок, в танець. Таночок – це танець. І на крилах нести, на моря багряні. Та багряний – це колір. На які моря? На багряні, де багате сонце золото ховає в таємну глибінь, в глибину. А потім на світанні, як біляві хмари, тобто білі хмари, стануть по краї неба, з краю неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на тихім броді, ми спочинем, любо, на квітчастім. Так, тобто, мов ясні отари, мені здається, це про, як знаєте, типу, вівці, які пасуться в лузі, оце отара вівць, і вони, якщо холодну воду п'ють на тихім броді, так, тобто десь, де є вода, ми спочинем, любо. Тобто дуже, дуже, дуже класно ми там відпочинемо разом на квітчастім. Тобто він хотів сказати на квітчастім килимі, знаєте, типу теж на лузі, десь на природі. Але вона його перебиває нетерпляче і каже: годі! Тобто зупинись. Перелесник: як ти обірвала річ мою сердито, ти хіба забула про торішнє літо? Тобто літо, яке було минулого року. Мавка байдуже: ох, торішнє літо так давно минуло, що тоді співало, те в зимі заснуло. Я вже не згадаю. Тобто все вже минуло. Все вже, я не пам'ятаю. Перелесник: таємничо нагадуючи, а в дубовім гаю, так? Тобто щось у них там було в дубовім гаю, в лісі. Мавка: що ж там? Я шукала ягідок, грибків, тобто ягоди, гриби. Пислива форма ягідок, кого чого, грибків, кого
Чого? Перелесник. А не приглядалась до моїх слідків, тобто сліди, які ми залишаємо на снігу, наприклад, або на землі. Він питає, чи ти до них не приглядалась, типу, не шукала ти мене? Мавка. В гаю я зривала кучерики з хмелю. Кучерики – це те, що у нас на волоссі, так? Або як вівці мають такі кучері теж. Оце хмель, це вона так описала гарно. Кучерики з хмелю. Перелесник, щоб мені послати пишною постелю, тобто постіль, ложе, так, як я вже казав, щоб вони там разом щось робили. Це звичайна казка, нічого тут такого нема. Перелесник, але так, кожен розуміє по-своєму. Мавка. Ні, щоб перевити це волосся чорне. Перевити, тобто скласти його разом, так? Перелесник. Сподівалась, може, миленький пригорне? Тобто, ти сподівалась, може, миленький пригорне, так? Обійме, тобто миленький це він. Мавка. Ні, мене береза ніжно колихала. Колихала. Перелесник. А проте, здається, ти когось кохала. Мавка. Не знаю. Попитай у гаю. Я піду квітчати дрібним рястом коси. Тобто вплітати квітки в коси. Йде до лісу. Перелесник. Ой, гляди, ще змиють їх холодні роси. Мавка. Вітерець повіє, сонечко пригріє, так, щоб було тепленько. Та й роса спаде, зникає в лісі. Перелесник. Постривай хвилину, я без тебе гину, тобто вмираю. Де ти? Де ти? Де? Біжить в ліс. Поміж деревами якусь хвилину маячить його червоний одяг і, мов луна, озирається. Де ти? Де ти? Де? По лісі грає червоний захід сонця. Тобто так, там якісь такі сонячні зайчики, можна сказати. І можна, тут описано, що грає червоний захід сонця. Тобто почався захід. Над озером стає білий туман. Ось так. Тепер читаю повністю без перерв, щоб вам було зрозуміло, вже ви знаєте, які слова. Лукаш хоче підрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка кидається і хапає його за руку. Мавка. Не руш, не ріж, не убивай. Лукаш. Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези. Мавка. Не точи, це кров її, не пий же крові з сестроньки моєї. Лукаш. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Я мавка лісова. Лукаш уважно придивляється до неї. А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. Мавка. А бачити хотів? Лукаш. Чому ж би ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хучі, як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-нашому. А чом же в тебе очі не зелені? Придивляється. Та ні, тепер зелені, а були як небо, сині. О, тепер вже сиві, як та хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі? Ти таки дивна. Чи то ти все отак сидиш у лісі? Мавка. Я зроду не виходила ще з нього. Лукаш. А ти давно живеш на світі? Мавка. Справді ніколи я не думала про те.
Задумається. Мені здається, що жила я завжди. Лукаш. І все-таки була, як от тепер. Мавка. Здається, все така. Лукаш. А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Мавка. Маю. Є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинку або доню. Лукаш. То хто ж він? Дід чи батько? Мавка. Я не знаю, хіба не все одно. Лукаш сміється. Ну та й чудні ви. Отут у лісі. Хто ж тобі тут мати, чи баба, чи вже як у вас звати? Мавка. Мені здається часом, що верба. Ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохом м'якеньким устелила для мене ложе. Лукаш. Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму? Мавка. Нічого. Спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба репіла все засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти. Блискучі білі, я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки. І мрії ткали й золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Лукаш, заслухавшись. Як ти говориш, Мавка, чи тобі так добре? Лукаш киває головою. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Мавка сплітає довге виття на березі, сідає в нього і гойдається тихо, мов у колисці. Лукаш грає, прихилившись до дуба, і не заводить очей з мавки. Лукаш грає веснянки. Мавка. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. Лукаш. Ти плачеш, дівчино? Мавка. Хіба я плачу? Проводить рукою по очах. А справді, нібо то роса вечірня. Заходить сонце, бачу, вже встає на озері туман. Друга історія. Перелесник. В'ється коло мавки. Линьмо, линьмо в гори, ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем з неба зірку, золоту лелітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону. Будь мені кохана, з вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести. На моря багряні, де багате сонце, золото ховає у таємну глибінь. Потім на світанні, як біляві хмари, стануть покрай неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на тихім броді. Ми спочинем, любо, на квітчастім, мавка нетерпляче, годі! Перелесник. Як ти обірвала річ мою, сердито? Ти хіба забула про торішнє літо? Мавка байдуже. Ох, торішнє літо так давно минуло, що тоді співало, те в зимі заснуло. Я вже й не згадаю, перелесник, таємничо нагадуючи. А в дубовім гаю? Мавка. Що ж там? Я шукала ягідок, грибків, перелесник. А не приглядались до моїх слідків? Мавка. В гаю я зривала кучерики з хмелю, перелесник, щоб мені посилати пишною постелю. Мавка. Ні, щоб перевити це волосся чорне. Перелесник, сподівалась, може, миленький пригорне.
Мавка. Ні, мене береза ніжно колихала. Перелесника, проте, здається, ти когось кохала. Мавка. Не знаю. Попитай у гаю, я піду квітчати дрібним рястом коси. Йде до лісу. Перелесник. Ой, гляди, ще змиють їх холодні роси. Мавка. Вітерець повіє, сонечко пригріє, то й роса спаде. Зникає в лісі. Перелесник. Постривай хвилину, я без тебе гину. Де ти? Де ти? Де? Біжить в ліс поміж деревами, якусь хвилину маячить його червоний одяг. І мов луна озирається. Де ти? Де? По лісі грає червоний захід сонця, над озером стає білий туман. До речі, маячить його червоний одяг. Від слова маяк, який обертається так, у цей старовинний світло навколо себе, і ми кажемо маячить, тобто, наче маяк туди-сюди, туди-сюди. Ось така історія про кохання, я думаю. Це дуже глибока насправді історія. Кожен може зрозуміти її по-своєму. Наскільки я знаю, Леся Українка написала її дуже швидко, майже не за ніч або за тиждень. Тож пишіть, чи читали ви лісову пісню, або, можливо, ви знаєте якісь інші твори Лесі Українки. Пишіть в коментарі. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!